Ну це ж завжди кожного року люди, вони ж розуміють, що їм треба пройти опалювальний сезон, тому запасаються і дровами, і вугіллям, і брикетами, вони запасаються, ну, зараз. Сьогодні, скажімо, у нас проведена робота, ми збирали підприємців, які торгують пілетами, брикетами. Вони пообіцяли, що на даний момент у них все є, вони в змозі забезпечити. Також ви знаєте, що Кабмін там прийняв рішення, 600 з чим-то мільйонів на 8 областей виділено для безкоштовної роздачі дров. Ну, ми також частково розраховуємо. Ну, це будуть тільки незахищені особи, незахищені люди, які щось отримують. Ну, на всякий випадок, підготовка до опалювального сезону йде, і люди готуються як самотужки, так і ми готуємося. Крім того, якщо будуть якісь незвичайні, надзвичайні ситуації, у нас є приміщення, де ми зможемо розташувати пункт обігріву. Там у нас є такі дощаті у нас настили, де можна переночувати. І людина навіть місцева, якщо в неї там вже щось не получатиметься, зможе прийти і переночувати у цьому приміщенні. Там є котельня, ми будемо забезпечувати. У нас опалюванням займається наше комунальне підприємство «Тавріїс Добробут». Підготовлені наші котельні, підготовлена, ну, ми готові повністю до опалювального сезону, отримали ми ліцензію на цей рік. Все в нас, ну, на сьогодні гарно. Чого говорю на сьогодні? Тому що от ми стоїмо якраз біля котельні. Оце ось, ви бачите, склад. Це пілетний він так називався, цей склад раніше. Отут на місці воронки ми зараз стоїмо, ну, рядом з воронкою. До котельні, як ви бачите, 12-15 метрів, не більше. Єдине, що постраждало, це вікна і двері. Ну, двері металеві, там метал товстий, його тільки вигнуло. Котли цілі, теплотраси цілі. Найбільше ми переживали за теплотраси. А так, що наробили ці ракетні постріли, їх було 4. Всі вони були ціленаправлені. От, будинок культури. Один постріл, спортивний зал наш, другий. І гімназія «Перспектива» третій. Всі на відстані, як ви бачите, близько 20 метрів від будинків. Четвертий на приватне підприємство пішов. Ну, там розрушень як такових не було, руйнувань. Там вроді обійшлось. Ну, у нас всі три дахи нам треба міняти. Зараз ми відновили, тимчасово відновили дах на будинку культури. Тимчасово. І, ну, в першу чергу ми школу зробили. Як ви бачили, там одна сторона, вона майже повністю понівечена, і там не шифера, нічого не залишилося. Я впевнений, що після закінчення цього всього безладу ми все відновимо все. І вікна, і двері, і дахи, і внутрішні роботи, ті, які ми зробили, все воно пішло на нівець на сьогоднішній день. Але ми впевнені, що буде все відновлено. Сили є, наснага є, бажання є. Все буде добре. Зараз утриматися і дочекатися тих подій, які проходять зараз в районі Лиману, скажімо, да, вони радісні. Ми чекаємо точно так же. А скажіть, багато людей взагалі виїхало? Людей виїхало небагато. У нас залишилось близько 80% залишилось на місці. Я скажу, чого. Ми з самого першого дня, коли це все розпочалось, ми зібрали наших підприємців, попросили їх не закидати торгівлю. І кожного дня, з березня місяця, навіть з кінця лютого, з кожного дня привозилися нові товари. Забезпечення було і є, воно достатнє. Друге, пенсії. Так? Пенсії отримуються, жодного дня не було затримки. Навіть у ті важкі часи, коли там, як ви знаєте, в районі Мельника там постраждали поштарі,
ми домовилися із Укрпоштою і допомагали, супроводжували автомобілі ці з пенсіями, і в нас затримки не було ні разу. Люди повірили, що можна нормально тут жити, пережити це все. І на перших порах таких обстрілів великих не було. Обстріли були або за межами населених пунктів, або там не дуже близько. Обстріли почалися у нас із червня. У нас перший такий обстріл, який масовий, скажімо, тоді 36 чи 37 будинків постраждало. Це РСЗВ, ракетами залпового вогню, ракетними системами. Були пошкоджені дуже багато будинків. Люди прийняли рішення, частина, виїхати. Ну, буквально через 3-4 дня вони повернулися, скажімо. Також гуманітарна допомога, як ви знаєте. Ну, ми її ніколи не називали гуманітарною. Хоч ми і в зоні активних бойових дій, ми все рівно, скажімо, не на самій лінії розмежування, де постійно, так як Горіхів, так як Новоданилівка, як Новоандріївка, да, що там йдуть, там прямо лінія розмежування. Ми трошки далі. Тому ми не гуманітарною допомогою це називаємо, а продуктовою допомогою, продуктовою підтримкою. Ця продуктова підтримка постійна, достатньо, я вважаю, що достатньо. Крім того, люди мали змогу на території Таврійського, з цього боку фермери мали змогу все-таки зібрати урожай, майже всі. Ті, хто обсіявся, тут майже всі зібрали. Та сторона Юрківська, там Ваща, там йшли бойові дії, там замінування є, там дуже багато нерозірваних снарядів. Там частина території, велика частина, яка не оброблялася і не мали змоги зібрати врожай, там трошки поважче. Ну, крім того, ще що залишились люди, у нас психоневрологічний інтернат з геріатричним відділенням тут був, і до того, поки його не евакуювали, наші працівники, вони ж обслуговували, да, цих людей, не могли виїхати, тому що потрібно було і цих людей же ж обслуговувати, і ці люди не мають змоги самі за собою поухажувати і таке інше. Тому люди ще залишались тут.